І наостанок стати рок-зіркою за одну хвилину. Валіза, яка сама везе за вами багаж і сенсор, який не дасть вашій дитині загубитися. Винахідники з усього світу зібралися у Вегасі, щоб показати, як можна змінити звичайні речі. Скільки коштує вдосконалити буденне життя? Катерина Федорченко розповість. Ця гітара навчить вас грати за хвилину. Винахід американців показує, які струни має затискати гітарист. Головне, кажуть розробники, не треба більше заглядати в ноти. Коштує інструмент $200, майже 6 тисяч гривень. Нині тут говорять не лише про відпочинок, а й про безпеку. Ось такий пристрій на шнурках вашої дитини не дасть малеча загубитися. Я маю жахливий досвід як мама. Я загубила дитину на вечірці з нагоди дня народження. Аби щось дало мені знати раніше, що моя дитина втікає, це дуже допомогло б. І ми створили пристрій саме так. На смартфоні ви обираєте площу, на якій малюк може гуляти і гратися. Якщо дитина перетне межу і кудись утече, розумна техніка одразу ж повідомить батьків і допоможе знайти малого. Коштує такий помічник $39. Це понад 1000 гривень. Розумні винаходи можуть полегшити життя у буквальному сенсі, як от ця валіза, що сама везе за власником багаж. Вона пристосовується до вашої швидкості і доволі універсальна. Коли ви виходите з аеропорту, вона їде за вами. У вас геть вільні руки і не треба нічого робити. Її зробили у 3 розмірах і за найменшу правлять аж $1000. Одна з найдорожчих буденних речей на виставці – високотехнологічний унітаз. Він сам піднімає та опускає кришку, змінює температуру сидіння на ту, яка подобається власнику, змиває після голосової команди, а ще має музичні динаміки та підсвітку. Утім, навряд чи за ним вишикуються черги, бо коштує такий пристрій $7,500. У гривнях це понад 200 тисяч. Катерина Федорченко, Спецкор, 2+2.